ефірі телевізійний проект 102 Інформ. Мої вітання. Програму представляє головне управління Національної поліції в Дніпропетровській області. Як завжди, у найближчі 15 хвилин про роботу правоохоронців. Минулої неділі у Дніпропетровську та декількох інших містах області пройшов другий тур виборів. Обирали мерів. Запекла боротьба кандидатів від різних політичних чи громадських сил не залишила байдужими громадян. В деяких містах активність навіть зашкалювала. Національна поліція, як відомо, поза політикою, але забезпечувати громадський порядок та спокій під час виборів – саме завдання для поліціянтів. На території області 15 листопада відкрилося 957 виборчих дільниць. Мерів в цей день обирали у Дніпропетровську, Дніпродзержинську, Кривому Розі, Нікополі та Павлограді. Політична боротьба між претендентами на місце міського голови розгорталася по-різному, але для правоохоронців було головне, щоб будь-яка боротьба проходила в рамках закону. Люди пішли на дільниці з самого ранку. Люди йдуть. Хорошо. Мы за то, чтобы люди проголосовали, сделали свой правильный выбор. Открылись мы вовремя. Все в порядке. То есть нет такого напряжения, как на первом туре, потому что бюллетеней меньше и люди более опытные. Так что все в порядке. Пока все хорошо. Кожну виборчу дільницю охороняли працівники поліції. На сегодняшний момент на охрану общественного порядка заступили более 4000 сотрудников милиции. Можем отметить, что по состоянию на сейчас все проходит в спокойном режиме. Следует отметить, что на сегодняшний момент каких-либо серьезных нарушений общественного порядка на избирательных участках не зафиксировано. Окрім полісменів, що працювали під час виборчого процесу у посиленому режимі, до охорони громадського порядку в області були залучені 450 курсантів Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ та співробітники служби надзвичайних ситуацій. Наразі, за висновками міжнародних спостерігачів, під час другого туру виборів на Дніпропетровщині зафіксовані порушення закону про вибори. Але це вже, як кажуть, зовсім інша історія. На щастя, серйозних порушень правопорядку не було. Жителі регіону зробили свій вибір спокійно. І до щоденної праці правоохоронців. Співробітники поліції за допомогою працівників СБУ припинили діяльність цеху з виготовлення фальсифікованої горілки. Випадок не екстраординарний. На жаль, і раніше знаходилися шахраї, що робили гроші на цьому. Але цього разу здивували об'єми. Цех працював у Петропавлівському районі Дніпропетровщини. Це був навіть не цех, а міні-заводик. Пакувальний агрегат, лінія розливу – старенька, цілком, ймовірно, списана з якогось промислового виробництва, але дівча. Досить великі ємкості для спирту та води. Все враховано. Сотні метрів поліетилену, яким запаковували ящики з готовою продукцією, порожні пляшки, корки. Лише під час обшуку в приміщенні нелегального горілчаного цеху співробітники поліції виявили понад 300 ящиків вже готової продукції сумнівної якості, близько 10 тисяч корок, сировину, а етикеток та марок акцизного збору взагалі було неймовірно багато. На даний момент нами проводяться мероприятия по встановленню всіх місць можливого збиту фальсифікованої продукції. В ходе вообще реализации данного материала проводились ли обыска помимо вот этого склада, может быть, по месту жительства подозреваемого? Да, было проведено ряд обысков, в ходе которых изъято большое количество наркотических средств, также изымалось огнестрельное оружие и взрывчатка. Окрім того, в ході санкціонованих судом обшуків вдома у фігурантів правоохоронці вилучили зброю, вибухівку та ще й наркотики. За всіма фактами відкриті кримінальні провадження за частиною 1 статті 199 – виготовлення, зберігання, придбання, перевезення, пересилання, ввезення в Україну з метою використання при продажу товарів, збуту або збут підроблених грошей, державних цінних паперів, білетів державної лотереї, марок акцизного податку чи голографічних захисних елементів. За частиною 1 статті 263 – незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами та частиною 1 статті 309. Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту Кримінального кодексу України. Наразі проводяться заходи для встановлення всіх осіб, причетних до виготовлення незаконної продукції
та місць, де ця продукція збувалася. Правоохоронці, безумовно, знайдуть і цеховиків, і тих, хто реалізовував фальсифікат, і безперечно вилучать з обігу готову продукцію. Але якийсь час цех все ж таки працював, і десятки людей купували горілку, зроблену у приміщенні, де поряд з лінією висить брудна футболка, купи сміття і антисанітарія. Правоохоронці Амур-Нижньодніпровського району обласного центру розкрили по гарячих слідах злочин. 10 листопада з приймального відділення Дніпропетровської міської лікарні до районного відділення поліції надійшло повідомлення, що каретою швидкої допомоги до них доставлений поранений 35-річний чоловік. Що сталося з постраждалим, розбиралися працівники поліції. З колото-різаними пораненнями грудної клітини та лівого плеча мешканця Дніпропетровщини госпіталізували до торакального відділення. Наступного дня правоохоронці, опитавши постраждалого та свідків, встановили, що напередодні чоловік приїхав в обласний центр в гості до друзів. Взагалі-то він мешкає в Петриківському районі. У Дніпропетровську Денис, так звуть постраждалого, чомусь не одразу потрапив до друга, а пішов до приятеля на вулицю Дементьєва попити горілки. Пили втрьох. Постраждали підозрюваний та цивільна дружина підозрюваного. Зараз підозрюваний розповідає якісь дивні речі про те, що він кудись ходив довго, лагодив якусь ручку від двері. Постраждалий нібито сам напився і власноруч встромив собі ножа, яким перед тим різав солоний огірок на закуску в груди. У поліціянтів поки що інша версія того, що сталося. Пили втрьох, хазяїн квартири приревнував приятеля до дружини, сталася бійка, в ході якої підозрюваний і наніс два удари кухонним ножем в груди та плече гостю. Постраждалий під впливом алкоголю ще встиг вискочити з квартири в під'їзд, а там вже втратив свідомість. А власники квартири швиденько стали замивати сліди крові. Вони побачили, що преступник і його сожительниця скрили почти всі сліди преступлення, тобто вимили орудие преступления, это нож, замыли место, где совершено было преступление, а в частности на балконе было совершено два удара в область грудной клетки. Но благодаря сотрудникам экспертной службы мы нашли следы, было показано преступнику ці моменти, йому вже нікуди було діватися, він зазнався в содіянні. За даним фактом, слідчим відділом відкрито кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України «Умисне тяжке тілесне ушкодження». Вина чоловіка підтверджується речовими доказами та показами свідків. Вважаючи кримінальне минуле чоловіка, за плечима в нього вже є судимість за нанесення тяжких тілесних ушкоджень, йому може загрожувати до 8 років позбавлення волі. І нарешті про приємне. Працівники відділу кримінальної поліції у справах дітей Дніпропетровського райвідділення організували для дітей, які виховуються в дитячому закладі «Добре вдома» та соціальному дитячому будинку «Мій дім» маленьке свято. 18 дітлахів завдяки поліцейським відправилися на обід до Макдональдсу. Сьогодні у наших дітей праздник. Работники детской криминальной милиции Дніпропетровського району пригласили наших дітей в Макдональдс. Ребята с удовольствием, вот сейчас я видела, как они с удовольствием наблюдали за фонтаном. Некоторые видели этот фонтан впервые. Вот. Ну и огромное удовольствие получили от вкусняшек, можна, як наші діти говорять, вкусняшки отримали. Правоохоронці Дніпропетровського райвідділення поліції вже понад 10 років опікуються дитячими закладами. Вже у притулку, по поверненню з Макдональдсу, поліціянти подарували дітям відеотеку із записами казок, мультфільмів та дитячих фільмів. Сектор кримінальної міліції у справах дітей вважає дітям, які опинилися в складних життєвих умовах, знайти свої сім'ї, щоб у них було гарне майбутнє, щоб вони ніколи не пізнали труднощів.
І наостанок, дуже важлива інформація. У зв'язку із загрозою можливих терористичних атак і провокацій, поліція України за рішенням керівництва Міністерства внутрішніх справ держави зараз несе службу по охороні громадського порядку в посиленому режимі. Патрулі під час несення служби особливу увагу приділяють місцям масового скупчення людей та важливим об'єктам інфраструктури – аеропорту, вокзалам, мостам та переїздам. Ми патрулюємо Кіровський район, обращаємо особливе внимание на міста особого скоплення людей большого, центральні вулиці, автовокзали, ЖД-вокзали, ринки. Також обращаємо внимание на підозрілі автомобілі, підозрілих людей, оставлені без присмотру сумки, пакети. И патрулируя улицы, также обращаю внимание на то, что неправильно лежит, либо же стоит. Было такое, что гражданин подошел, сказал, вы знаете, там пакет какой-то странный? Конечно, были. Прежде всего мы просим гражданина показать, где место, пакет. Соответственно, мы близко не подходим. Вызываем пиротехническую службу, также службу МЧС, скорую помощь. А гражданам территории обеспечиваем охрану общественного порядка. Блокпости Дніпропетровської області посилені додатковими співробітниками поліції, які націлені на пильне несення служби та перевірку підозрілих автомобілів. До охорони громадського порядку залучаються бійці Нацгвардії та охоронних структур. Поліція Дніпропетровщини звертається до громадян з проханням бути пильними та обережними. Звертати увагу на підозрілих осіб, автомобілі та речі, залишені без нагляду. В жодному разі не чіпати їх, не намагатися відкрити або оглянути. Це мають робити тільки професіонали вибухотехніки. До приїзду правоохоронців треба зробити усе можливе, щоб ніхто не наближався до підозрілого предмета. Повідомити працівників правоохоронних органів можна за телефоном 102 або будь-яким зручним способом. Будемо сподіватися, що все в нас буде гаразд. Я нагадую, якщо ви щось не встигли побачити або бажаєте передивитися якийсь із сюжетів сьогоднішньої програми, заходьте на офіційний сайт Головного управління Національної поліції України в Дніпропетровській області. Його адреса зараз на ваших екранах. Я прощаюсь з вами. До зустрічі за тиждень. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.